24 квітня, напередодні одного з днів християнського страсного тижня, Чистий четвер колективом Миронівського інституту пшениці проведено традиційне прибирання території до Великодня. Дещо раніше було спилено старі дерева вздовж автодороги на території інституту, замість яких висаджено молоді деревця. Висаджено понад 30 молодих яблунь, побілено дерева і бордюри вздовж доріжок, прибране сухе гілля на деревах і кущах. Науковці та технічний персонал на чолі з директором інституту Олександром Демидовим працювали із запалом, адже прибирання означає оновлення життя, позбавлення накопиченого за рік негативу та допомагає природі швидше пробитися до сонця. Прибрана територія та приготування до свята створюють піднесений настрій, надихають на нові плани і задуми на майбутнє.